У нас проводиться. Так, хотіла нагадати, що ми проводимо запис, тому якщо ви обираєте відкрити камеру або ставити запитання, то просто щоб ви знали, що цей запис він буде доступний на YouTube для перегляду іншими людьми. Okay, can you see the slides? Yes. Thank you. Okay, it's really wonderful to be able to be with all of you tonight. Я дуже рада мати змогу бути з вами, з усіма сьогодні. There's something about just being able to be together, even though we're far apart in so many other ways right now in this moment, we're all together. І є дещо таке особливе в тому, щоб ось так збиратися разом, правда ж? Навіть незважаючи на дистанцію, яка розділяє нас, все одно, так збираючись разом, ми відчуваємо, да, таку єдність. I know many of you are probably feeling really tired and overwhelmed and stressed and worried. Багато з вас, мабуть, почуваються дуже втомленими, дуже в стресі, хтось хвилюється дуже. And yet you are here. You are here and wanting to do something that is important and meaningful. І все одно, незважаючи ні на що, ви обрали бути тут сьогодні і робити те, що є важливим, є значимим. And so I am just grateful and humbled by your courage and your commitment to continue to put good into the world. Отже, я просто дуже вдячна вам, і я просто схиляюся перед вашою такою мужністю і вашим посвяченням, що ви все одно хочете навчитися краще допомагати іншим людям у цьому світі. In case you weren't with us on Tuesday, I'm Dr. Corey Shaneberg. I'm the director of our Child and Adolescent Mental Health Counseling Program as part of Open Doors. Якщо ви не були з нами у вівторок, я представлюся ще раз. Мене звуть доктор Корі Шонеберг, і я директор нашої програми консультування, психологічного консультування дітей та підлітків в Open Doors. My colleagues, who several of them are here tonight with you as well. І сьогодні кілька моїх чудових колег з нами також. We're all here just supporting you and staying connected, and hopefully this will be a helpful time tonight. Отже, ми всі тут для того, щоб підтримати вас, для того, щоб ось так, знаєте, бути разом, бути на зв'язку. І сподіваюся, що сьогодні у нас буде ще одна чудова зустріч. If you're one of our American faculty, can you just give everybody a wave and a smile to let them know you're here? We cannot see all of them because we see presentation. Oh, I'm sorry. They are there. Доктор Шонеберг попросила, щоб наші американські викладачі нам помахали і посміхнулися. Я кажу, ми не всіх бачимо, тому що бачимо презентацію. Тому зараз we still see presentation? Okay, you can still see it, yes? Yeah. Mm-hmm. Okay. So we'll go ahead and get started for tonight. Отже, ми тоді почнемо вже на сьогодні, будемо розпочинати. One thing I wanted to remind you, just like we said on Tuesday, that really tonight, this is about you feeling supported, empowered, and honored. Як ми говорили вже у вівторок, що ці зустрічі ми проводимо для того, щоб ви відчували, що вас підтримують, щоб ви відчували таку, знаєте, впевненість у своїх силах, і щоб ви відчували також те, що ми просто схиляємося перед вашою такою мужністю. Supported in the sense that we have our community here of people who we can help each other and lift each other up, stay connected.
коли я говорю, що хочу, щоб ви почувалися, що вас підтримують, тобто, бачите, ми всі разом з вами тут зібралися сьогодні. Багато наших колег прийшли. Ми всі прийшли, щоб показати вам, що ми тут для вас, що ми думаємо про вас, що ми все одно маємо єдність. And empowered in that if you can learn just one thing that helps you to understand how to help a child and just to do even a small thing, it's a way of being empowered. І коли я кажу, що хочу, щоб ви відчували впевненість у своїх силах, знаєте, якщо ви хоча б одну річ винесете з цих наших зустрічей, яка допоможе вам у роботі з дітками в таких кризових умовах, то це вже буде достатньо добре, що це дасть вам впевненість у своїх силах. And lastly, that you would feel honored and that things that we're talking about tonight are also things that you and the people that you care about are experiencing. So it's okay if this feels really sensitive to you and personal. І останнє, те, що я казала, що тобто ми так схиляємося перед вашою мужністю, ми вшановуємо вас. Просто те, що я мала на увазі, що я розумію, що ви працюєте зараз з клієнтами, з дітками, і це не те, щоб люди приходили до вас з проблемами, які для вас не є актуальними на даний момент. Навпаки, воно болить зараз і вам, і воно болить вашим клієнтам, але все одно ви переступаєте себе і допомагаєте іншим людям, хоча те, що вони вам розповідають, воно вам відгукується болем також, воно особисто є і для вас. So let's stick together because that's the only thing for sure that we know to do that will be the most helpful thing we can do, and that's just to stay together. Отже, давайте залишатися разом, тому що це, мабуть, єдине, що ми точно знаємо, що ми можемо зробити у будь-якій ситуації, і це завжди допомагає. Тому давайте залишатися разом. Okay, so if you did not get to see our presentation on Tuesday, it's available now online. Якщо ви не мали змоги подивитися нашу презентацію у вівторок, то вона зараз доступна онлайн. But in a brief review, reminders that if you have a question, we want to keep the safety in the group. So just please ask questions in general instead of sharing very specific situations and stories. Коротенько нагадаю вам правила, про які ми договорилися у вівторок. Якщо ви хочете поставити запитання більш конкретно про якусь конкретну ситуацію, то, будь ласка, якомога більш загально описуйте ситуацію, щоб не тригерити інших учасників якимись деталями. We'll review the structure of a counseling session and some goals you can have when you're working with children and families. Ми також зробимо певний огляд консультаційної сесії, тобто структуру такого кризового консультування. And we'll talk about the different areas of dysregulation and distress that are really common in trauma in children. Звичайно, що я маю на увазі консультування сімей та діток. Ми про це будемо говорити сьогодні. Також поговоримо про сфери травми та дерегуляції у діток. And then we'll discuss some more specific interventions that address those specific domains. І потім поговоримо про деякі конкретні втручання, які будуть актуальними у тих чи інших сферах травми. Okay, so we discussed last time acute stress disorder. Минулого разу ми говорили про гострий стресовий розлад. One thing that I did want to remind you of that's so important is this umbrella care. Одна річ, яку я хотіла нагадати вам, вона є дуже важливою, і це така парасолька турботи. Again, I really want to encourage you that this is your philosophy, that you are providing an umbrella for the parent before you are helping the child. Я хотіла ще раз нагадати вам, що це є ваша філософія, що ви забезпечуєте таку парасольку турботи для батьків і потім уже для дитини. This means that support and care, it comes from the top and goes down like a funnel. Це означає, що турбота та підтримка, воно приходить зверху і іде тоді вниз, як така воронка.
So, in order for a child to become regulated and to move out of a place of distress into a place of calmness, they need their parent to be able to do that. Для того, щоб дитина була врегульована і могла перейти від такого стану, да, дистресу до стану спокою, то конче необхідно, щоб батьки були врегульованими. And in order for a parent to be able to do that, this means that you also need to be in a place where you're feeling regulated and okay. А для того, щоб батьки могли бути врегульованими, да, то потрібно, щоб ви були врегульованими, щоб ви могли надати їм ту підтримку. And right now, that may be very, very hard to do. Мабуть, таки зараз, в ці часи, ось цього досить важко досягти. And that's okay. That means that you're also a human being with your own experiences as well. І це нормально, це просто означає, що ви також є жива людина із своїми власними також досвідами, переживаннями. In order to help yourself get regulated, please utilize a supervisor or a consultant or the regulation groups that we have established. І для того, щоб вам самим бути врегульованими, будь ласка, користуйтеся послугами, допомогою ваших супервізорів, консультантів, да, системою підтримки, яку ми створили. So when you help yourself, you're making yourself available to help someone else. So start with you first. А коли ви допомагаєте собі, то таким чином ви робите себе доступним для допомоги іншим людям. Отже, будь ласка, починайте спочатку з себе. At the end of our meeting today, if you don't have a supervisor or someone to meet with and consult with, you can let us know and we will get you connected with somebody. В кінці нашої зустрічі сьогодні, якщо ви не маєте супервізора чи консультанта, якщо хотіли би його мати, то ми допоможемо вам його знайти. В кінці сьогоднішньої зустрічі ми домовимося. Okay. Also in review is this structure for a crisis counseling session. Отже, тут ви бачите такий огляд структури сесії кризового консультування. We talked about this a lot on Tuesday night, so if you are unsure about this, I encourage you to go back and watch the other presentation. Ми багато говорили про це у вівторок, тому якщо є у вас така можливість, я би дуже рекомендувала вам знайти те відео і переглянути його, і подивитися також презентацію. Again, a lot of times in crisis counseling situations, you only may get to right here, which is just to go down to where you're just taking care of the parent. Знову ж таки, я говорила про те, що дуже часто у кризовому консультуванні ви можете максимум дійти ось до цього рівня, тобто до турботи про батьків. So it's okay if you don't do all of these things in a session. Sometimes it's just doing one or two of them. Тобто це нормально, якщо ви не зможете пройти через всі ці етапи на одній сесії. Навіть якщо один чи два пройдете, то це вже є добре. Sometimes we feel an urgency to want to fix or to rush so that people will feel better. Іноді ми відчуваємо таке відчуття, що ніби найскоріше хочемо там допомогти, найскоріше досягти результату, щоб людям стало легше. But actually, sometimes it's that sense of rushing can actually make the problem more intense for the other person. Але іноді ось це таке, відчуття поспіху може навпаки, тобто для іншої людини, додати якихось неприємних відчуттів, такої тривожності. So going slow, paying attention to the pace of the person that's in front of you and just going at their speed is really important. Отже, дуже важливо просуватися достатньо повільно, тобто дотримуватися темпу людини, яка
сидить перед вами, якій ви намагаєтеся допомогти? Um, so, in looking at this, one of the things that we were talking about is assessing the needs, the domain that might need an area of regulation. Ось тут одна з речей, про які ми говорили, це оцінка потреб, оцінка сфери, в якій є дерегуляція, тобто, щоб зрозуміти, в якому напрямку працювати. So, when we look back at these domains, which we talked about the first two on Tuesday, Отже, коли ми, у вівторок ми поговорили про перші дві сфери дерегуляції. you can see that there's also physical, cognitive, social, and spiritual areas that someone might be experiencing distress. Отже, окрім поведінкової та емоційної сфери, про які ми говорили, є ще фізична, соматична, когнітивна, соціальна та духовна. So we'll just spend a little bit of time of talking about what this looks like in children. Отже, ми приділимо трошки часу для того, щоб поговорити, як це виглядає саме у діток. And again, as we talked about on Tuesday, that so much of this is a normal, typical reactions that we can expect in the aftermath of a significant crisis. І знову ж таки, як ми говорили у вівторок, що багато з цих проявів, які тут перераховані, вони є абсолютно нормальною реакцією на кризу. So if a children is exhibiting these problems or symptoms, it does not necessarily mean it's going to stay that way forever. Most children are able to work through it with the help of a parent. І ще один важливий момент, якщо дітки проявляють ось ці проблеми, ось ці симптоми, це абсолютно не означає, що вони будуть їх мати завжди. Да? Тобто у більшості випадків це все з часом проходить. And that's very often what parents need to hear is that this problem is an appropriate reaction to a really abnormal situation. Знаєте, дуже часто батькам необхідно почути це. Просто те, що такі проблеми, да, такі прояви у дитини, це є нормальною реакцією на стрес, на таку ситуацію. It is appropriate to be stressed and scared and worried and angry. І це є абсолютно нормально, да? Тобто припустимо, умісно, да? Бути наляканим, сердитим, да? Якісь мати депресивні, да? Якісь моменти, тобто для дитинки, якісь істерики, тобто все це є нормальною реакцією. And for children, this is the form, this is the expression that those feelings take. Тобто для діток ось саме в таких формах, які перераховані тут, проявляються, да, ось ці їх там, страх, переживання і так далі. So looking in that physical domain, we might see hypo or hyper arousal. Отже, зараз поговоримо про третю групу, да, продовжуємо. Це фізичні або соматичні прояви, да, це така сфера. Тут характерно гіпо або гіперзбудження. Children may seem like they are just put on a motor and are just going all the time and just non-stop, just so much anxious energy. Діти, вони можуть виглядати так, нібито, знаєте, в них батарейка ніколи не вимикається, не сідає, тобто постійно скільки енергії, вони постійно там бігають. Hypoarousal is the opposite of that, where energy is just totally depleted. Тобто це ми описували, як виглядає гіперзбудження. Натомість гіпозбудження – це протилежний стан, коли абсолютно ніякої енергії немає. These children may be sluggish, just laying on the floor instead of getting up to go do something that they need to do, and just not following instructions because they're just laying around and are unmotivated. Тобто такі дітки, вони навпаки такі, знаєте, мляві, вони там просто лежать, там десь або сидять на підлозі, або просто тобто неможливо їх витягти кудись, вони не хочуть нічим займатися, ні гратися, не бігати, тобто ніякої мотивації, ніякого інтересу. They may also just be daydreaming a lot and just seem to be
just kind of mentally checked out or unavailable. Тобто, якщо в дитинки гіпоактивність, то вона, знаєте, так, англійською мовою це таке слово, що денний, як сказати, тобто денні сновидіння. Тобто дитинка, вона нібито не спить, але вона там собі щось так замислюється, що навіть не реагує на те, що відбувається навколо неї. It's very common for children to begin to have nightmares after a big crisis. Також дуже типово для діток в таких ситуаціях, що в них нічні кошмари починають розвиватися. They may suddenly start to want to sleep in the same bed as their parent, even if they're older children. Такі дітки можуть зненацька почати знову проситися спати з батьками в одному ліжку, навіть якщо вони вже спали в своєму ліжечку, навіть якщо вони вже досить дорослі. Children also complain a lot of having stomach aches or think that they're getting sick, and they'll talk about their tummy hurting. А дітки починають скаржитися на те, що там головка болить чи животик болить. Some of the cognitive signs of acute stress are having difficulty thinking or concentrating. Говорячи про когнітивну сферу, то тут спостерігається так, що дитинці складно думати. So they're not able to learn or do well in school or just really focus, think of tasks that they need to do. Тобто такі дітки, вони не в змозі нормально навчатися, звичайно, погіршується успішність у школі. Тобто в них немає ось такого, знаєте, розуміння, що є поставлені задачі, завдання, їх потрібно вирішити, потрібно, тобто вирішувати ті задачі. If a child saw something or experienced something especially intense, they might also experience flashbacks. Якщо дитина бачила щось особливо таке, страшне, дуже таке інтенсивне, або пережила це, то така дитина може переживати флешбеки. And this sensation is like having a movie that's just playing on repeat over and over in your mind of something terrifying that you saw. І флешбеки це означає, що нібито, знаєте, як постійно програється один і той самий фільм, перед очима. Тобто та страшна картина, яку бачили, тобто воно постійно повертається. In children, we can recognize this because they will engage in play where they're just recreating that experience over and over again in their play. Також в дітей ми можемо бачити прояви такі, що тобто дитина грається, тобто в іграх вона відтворює ось ту стресову ситуацію, яку вона пережила, і вона робить це знову і знову. This type of play seems very different because it doesn't have a big storyline and it doesn't seem fun to the child. It just seems repetitive and very serious. Тобто і такі ігри, вони, тобто можна бачити, що це для дитини не те, що там цікаво і прикольно, так, знаєте, весело, а навпаки, тобто видно, що самій дитині важко, і вона програє це знову і знову повторює ці ігри, і це є серйозно для дитини. Parents might also talk about how the children will suddenly go back to baby talk or things that seem regressive. Також батьки говорять про те, що дітки, вони повертаються до такого, знаєте, як говорять, як маленькі дітки, там сюсюкають, так, тобто як малесенькі, як говорили, коли були маленькими, тобто вони нібито регресують зненацька. It's very common for children who've been potty trained to maybe begin to start having accidents and going back to behaviors that they did when they were toddlers. А для діток, які вже вміють дуже добре ходити на горшочок, в даному випадку дуже типово, що вони нібито розучуються це робити, вони починають там знову ходити в штанці або там в ліжечко вночі. In the social area,
children will sometimes isolate and pull away from their parents and their other support figures. В ось говорячи про соціальну сферу, то діти іноді можуть ізолюватися, тобто відсторонюватися від батьків чи опікунів. They may suddenly become very aggressive or hostile. Вони зненацька можуть стати дуже агресивними, ворожими, Which can be very distressing if the child becomes aggressive towards the parent, which may be something that's never happened before. дуже багато стресу додає батькам ситуація, якщо дитина може стати ворожою, агресивною по відношенню до самих батьків, особливо якщо раніше це ніколи не траплялося. If a family becomes separated, the family member who has to stay behind, a child might be very angry at that person, and instead of giving a heartfelt goodbye, might do something that seems hurtful towards that person. Наприклад, якщо один член родини змушений певний час перебувати тобто на відстані, да, тобто або піти воювати, або тобто змушений бути не з родиною, то дитинка маленька, вона може сердитися на того члена родини, там, наприклад, якщо це є тато, да, і тоді, наприклад, там на прощання, замість того, щоб обійняти, скажімо, тата, да, вона навпаки може щось там зробити, висловити, да, свій гнів, там, свою образу. And while this is often very hurtful, we can understand it as a reaction to the trauma and part of the grief, and that it's not reflective of the child's real feelings about that person. Звичайно, що для батьків така поведінка дитини, вона дуже так, боляче, да, сприймається, але в той самий час потрібно розуміти, що це просто реакції дитини на стрес, реакція на горювання, да, що там відсутність протягом певного часу, там важливого дорослого в її житті. І ця реакція дитини абсолютно не висловлює ставлення цієї дитини до цього дорослого. And on the opposite end of the spectrum from hostility, children may suddenly become really clingy and very dependent upon a parent. І може проявлятися протилежне. Тобто дітки стають не ворожими і відстороненими, а навпаки, вони постійно висять, да, на батьках, вони не відпускають батьків, вони хочуть постійно бути на ручках, постійно поряд. And separation anxiety in crisis situations may become very intense, where the child doesn't even want the parent to leave the room without them. І ось така сепараційна тривожність може стати дуже сильною, дуже інтенсивною до тої міри, що дитина навіть не відпускає маму там, чи тата вийти з кімнати, хочуть постійно бути разом. And children may also feel spiritual distress as well. І наступна сфера дерегуляції можливої – це є духовна. They might start to think that there are bad guys everywhere and that the world is just a terrible and scary place. Тобто дітки можуть почати думати, що всі люди навколо погані, що світ – це дуже таке страшне місце. They might feel deeply betrayed or wonder if God has forgotten them. Вони можуть почуватися зрадженими, вони можуть думати, невже Бог забув про мене. And sometimes they ask adults these questions, which can be very hard for us because we struggle with this too. І іноді вони задають дорослим такі запитання, що може бути дуже важко для нас, тому що ми самі з цими переживаннями живемо. So as you look at these different domains, you can see how they're all different facets of how acute stress and trauma looks. Отже, якщо ви подивитеся на ці можливі сфери прояву дерегуляції у дітей, ви побачите, да, що це просто різні сторони, тобто того, як може виглядати травма.
before we move on, what questions do any of you have about this? Перш ніж ми далі підемо, хотіла запитати, які запитання у вас є стосовно ось цього? The main question is what to do with all this, what intervention to use. Thank you. Ну, головне запитання, що з цим всім робити, які застосовувати втручання. Yes. So once you are able to see what is happening in a child, then you're able to understand it and then find an appropriate response for that. Так, дійсно, якщо ви зможете зрозуміти, що відбувається з дитинкою, тоді ви зможете підібрати правильне втручання, да? Тобто правильну схему дій, скажімо так, щоб допомогти саме в цьому. So if we go back and look at our structure of our session, we can see that part of that is trying to figure out what exactly is the biggest need, where is the biggest problem. Отже, якщо ми повернемося до ось цієї структури сесії, да, ми бачимо, що тут важливо визначити, в чому є найбільша потреба. Okay. So and that's what we're going to talk about next is interventions that are specifically targeted for each one of those domains. Тобто, що є найбільшою проблемою. І пізніше сьогодні ми поговоримо про втручання, які націлені на кожну конкретну з цих сфер. Тобто, відповідно до сфери, спеціальні втручання. Thank you. Did that answer your question? Чи це As you відповіло? answered. You answered. I will answer your question. Yes. Yeah, but Я, thanks скажімо for так, я відповім на point. ваше запитання сьогодні. But you underline the key points, and that's important. If we don't recognize what the behaviors are that we're seeing, and if we don't understand them in light of trauma, then we're not able to help as well. Тобто, якщо ми не зможемо визначити, да? Тобто, які моделі поведінки ми бачимо, тобто, які це сфери дерегуляції, про яку травму це свідчить, то тоді ми і допомогти не зможемо. However, we also have to keep in mind that there may be other mental health issues that are making some of these problems even more complicated and difficult. Але потрібно також тримати в голові те, що можуть бути ще якісь, окрім ось даної якоїсь кризової ситуації, якісь проблеми з психічним здоров'ям, або, можливо, якісь інші там проблеми, інші моменти, які можуть ускладнювати рішення ось даної конкретної ситуації. So, for example, a child who might have autism spectrum disorder, a trauma or crisis experience, some of these behaviors, perhaps maybe the physical or the behavioral ones, will become extra intense. Наприклад, якщо дитинка належить до якогось спектру аутизму, да, тобто є якийсь спектр аутизму, то ось такі якісь там травми, переживання, да, дистрес, воно може для таких діток бути надзвичайно інтенсивним, тобто більше, ніж для інших діток. For a child who's already experiencing anxiety or some spiritual distress in the sense that they think the world is an unsafe place, a crisis experience can just further ingrain some of those beliefs. Для дитинки, яка переживає і так уже тривожність, да, то якщо до неї додасться ще ось ця стресова ситуація, то тут можуть похитатися і основні там переконання, да, там про, скажімо, там безпечність цього світу і так далі. Before we go into the interventions, does anybody else have any questions about this specifically? Перш ніж ми перейдемо до втручань, хотіла запитати, чи в когось є якісь запитання про ось конкретно ось цей матеріал?
I want to remind you that as we move into interventions, Хотіла нагадати вам, що коли ми перейдемо до втручань, that one of the biggest challenges right now is that everything feels so big and so overwhelming that we feel like we don't know what to do. що зараз, знаєте, через те, що наскільки загострені всі відчуття, да, і все це таке свіже, воно виглядає, знаєте, таким страшним і таким, ну, непоборним, що іноді ми навіть не знаємо, що робити. And I just want to encourage everyone here and remind everyone here that you do know how to connect with people. You do it really well. Я просто хотіла підтримати, да, підбадьорити кожну людину тут. Хочу сказати, що ви знаєте, як це робити, ви знаєте добре, що робити. And that as we learn interventions, never forget that that connection piece is the most important intervention you have. І коли ми вивчаємо ось ці різні втручання, будь ласка, ніколи не забувайте про те, що ось саме зв'язок, да, встановлений з дитинкою, з клієнтом, це найбільш такий фактор, який, ну, найбільш важливий фактор. Okay, so with that in mind, let's talk about interventions. Отже, пам'ятаючи про це, давайте перейдемо до обговорення вже самих втручань. Okay, on Tuesday night, we did these together, if you remember. Угу. У вівторок ми з вами робили ось ці втручання разом, якщо ви пам'ятаєте. They are really playful, and anytime you're working with children, that's always the key. Вони такі грайливі, да, в такій грайливій формі. І кожного разу, коли ви працюєте з дитинкою, то це є основний такий ключ. Children will not participate with you if there's not a sense of fun, because it feels too intense, it feels too heavy. А діти ніколи не будуть брати участь, да, тобто якось співпрацювати з вами, якщо не буде там ось такого відчуття, щось таке цікаве, щось прикольне, да? Тому що якщо все ось так серйозно, то для дитини це занадто складно, вона, ну, не може цього витримати. Fun and play provides us with a sense of safety and connection, and that is the most important part of any intervention. Тому що ось це така, знаєте, веселість, такі, ну, грайливість. Це важливо, тому що воно дає відчуття безпеки і відчуття такого зв'язку. Да? І без цього ніяке втручання не буде мати ефекту. So as we talk about these, I encourage you to hear it with that sense of playfulness, because that is really the most important part of it. Отже, коли ми говоримо про це все, хочу, щоб ви постійно тримали в голові, що це все повинно бути зроблено з таким, знаєте, грайливим, в такому грайливому характері, да? Не серйозно, а так грайливо, жартівливо. Okay, so some of you, I recognize you in our group and I know you. Some of you I don't, but how many of you, maybe put in the chat, how many of you have been trained in Sandtray? Угу. Я деяких з вас пізнаю і знаю, що ви вже пройшли тренінг чи проходите заняття з пісочного, роботи з пісочним лотком, а деякі я просто не знаю. Будь ласка, в чаті напишіть ті, хто має якусь підготовку у роботі з пісочним лотком. Check out the Sandtray. Okay, there's a few. Так, декілька мають, я бачу. A lot. О, доволі багато. I bet you guys got the training through our program too. Ага. Тобто цей тренінг вам стане у нагоді і для нашої програми також. Okay, well, I'm glad to see that. If you have been trained in Sandtray, this is a really helpful app for you in these times.
Я дуже рада це бачити, тому що якщо ви вже пройшли певний тренінг, певну підготовку з роботи з пісочним лотком, то цей тренінг, він також вам стане у нагоді і буде таким хорошим підкріпленням. You are able to use your phone or an iPad or a computer to click on this link here. І ось дивіться, є такий ресурс, як онлайн-пісочниця, і цей ресурс є безкоштовним. Можна заходити туди з телефону, з там, планшету чи з комп'ютера. And this provides you with a very basic digital sand tray. І це дає вам доступ до такого дуже базового цифрового пісочного лотка. So this is really helpful because right now you may not have a lot of materials and you may be doing counseling over the internet. Це, можливо, буде досить таким допоміжним інструментом для вас, особливо зараз, тому що, можливо, немає достатньо матеріалів, а можливо, ви переважно через інтернет консультуєте. So if as you're assessing and this is especially helpful for maybe older children or adolescents or even to do with parents who are feeling really overwhelmed. І це особливо є хорошою допомогою для діток більш старшого віку, для підлітків, або навіть для дорослих, для батьків, да? Які просто відчувають, що все, що відбувається, воно просто трошечки вже так важко витримати їм. And when I say older children, I mean probably around the age of 11. Коли я кажу більш дорослі дітки, я маю на увазі там дітки десь віком біля 11 років. So 11 and up, so all the way through adulthood, you can use this. Отже, з 11 років і більше, тобто навіть і в дорослому віці це можна використовувати. So as you're doing your crisis counseling protocol and checking for the needs and the assessments, Отже, коли ви слідуєте протоколу кризового консультування, ви визначаєте потреби, you're listening for aspects of, okay, which one of these domains is the biggest need right now? ви намагаєтеся зрозуміти, да, які аспекти, тобто симптоми проявляються, тобто до яких сфер дерегуляції вони належать. And then you are going to provide a sand tray prompt that will target that domain. І потім ви забезпечите таку підказку чи вказівку при роботі з пісочним лотком, яка буде націлена саме на ту сферу. You can see that in the emotional and in the cognitive prompt, I use the words right now. І у емоційній та когнітивній сфері я використовую слова прямо зараз. This is a really helpful thing to include because it reminds the client that they're experiencing it right now, but it's going to pass eventually, this overwhelming feeling. І це дуже важливу роль грає, тому що це дає їм зрозуміти, що так, вони відчувають це прямо зараз, але рано чи пізно воно пройде. So it really grounds it in, you're feeling this right now, but you can move. There is hope for you to change your internal world. Тобто це дуже важливо дати людині зрозуміти, що так, ви відчуваєте це зараз, але це пройде. Це не те, що воно там змінить весь ваш внутрішній світ, і це вже, тобто ви вже ніколи не будете як раніше. Another helpful prompt might be to create a sand tray of things that help you to feel, that bring you joy and that you feel happy about. І ще те, що може стати у нагоді, це можна в пісочному лотку давати такі там підказки, вказівки, да? Щоб трошечки так принести людині радість, тобто, щоб вона працювала над чимось, що просто приносить їй відчуття щастя. Prompts can also address just feelings of safety, things
and people and situations that bring about that sense of safety and comfort. І вказівки вони можуть також бути спрямованими на ситуації якісь, які приносять людині відчуття безпеки, комфорту. So I would encourage you to brainstorm some different sand tray prompts that you might use to match these different domains. Отже, я би вам порадила трошечки так пошукати різноманітні такі приклади підказок чи вказівок у пісочному лотку, які будуть націлені конкретно на кожну з цих сфер дерегуляції. And then that way you're ready when you're in a counseling situation to pull out one of those prompts that addresses one of these specific components. Тому що тоді ви будете вже готовими, і коли ви вже будете в умовах консультацій, консультувати, то ви зможете оцінити, яка сфера дерегуляції тут присутня, і тут же потрібну вказівку у пісочному лотку використати. Again, I would only encourage this intervention if you've been trained in sand tray work. Знову ж таки, я тільки рекомендую це втручання, якщо ви вже пройшли тренінг по роботі з пісочним лотком. Are there any questions about this intervention in particular? Чи є якісь запитання стосовно конкретно ось цього втручання? If you find yourself in a situation where you don't have any tools or any toys or anything that we think that we need, and you also don't have internet, remember that if you are able to go outside, you can gather sand tray from the yard. You can use rocks and sticks, you can use nature items, and those can become your tools for sand tray as well. Угу. І знаєте, якщо ви є в ситуації, коли у вас немає під рукою ніяких матеріалів для роботи з пісочним лотком, до того, що у вас немає інтернету, то що тоді робити? Ви просто можете піти на вулицю і зібрати все необхідне для роботи з пісочним лотком. Це може бути камінчики якісь, можуть бути якісь палочки, листочки, там що ви знайдете, там шишечки. І це стане інструментами у пісочному лотку. And the sand tray itself, if we don't have any access to internet or to sand, and you have rice by you, use a rice tray. Use whatever you have around you. І також, якщо у вас немає піску, там для пісочного лотка, ви можете використовувати, наприклад, рис. Просто взяти якийсь лоток, насипати рису. Тобто використовувати підручні засоби, те, що є у вас. Any other questions about this? Чи є якісь ще запитання стосовно цього? All right, let's move on to another intervention that anyone can use. Добре, давайте тепер перейдемо до наступного втручання, яке може використовувати кожен. Okay, keeping in mind that when you're doing crisis work, really, when you can involve the parent and do it with both the parent and child together, that's really the most ideal. Отже, хочу ще сказати, що коли ви працюєте з кризовою ситуацією, тобто з дітками, які пережили кризу, і у вас є можливість також батьків залучати, то це взагалі ідеально. So if you're in a situation where you can bring a parent in to do this, please do so. Отже, якщо у вас є яка-небудь можливість долучати батьків, будь ласка, скористайтеся будь-яким шансом. Okay, so in this, we are going to imagine that we are going to bake some amazing cookies. Отже, в цьому втручанні ми будемо уявляти, що ми збираємося спекти дуже-дуже таке смачне печиво. Now, cookies are when I think of the smell of cookies, that really brings a lot of comfort to me, but this can really be any type of food. І
коли я кажу про печиво, тому що, наприклад, для мене, коли я думаю про печиво, особливо про випікання печива вдома, то це мені вже дає таке відчуття, знаєте, комфорту. Але насправді не обов'язково печиво. Тут може бути абсолютно будь-яка їжа. Sorry, somebody wrote in chat that you can also use semolina for century. What? I didn't hear what you. I said, sorry, somebody wrote on chat that you can also use semolina to for century. Yes, thank you. Yeah. Mhm. So for this, it could be bread, it could be soup, it could be a traditional meal or a family meal, but together the family decides what are we going to make. Отже, замість печива це може бути суп, може бути борщик, це може бути абсолютно будь-яка страва, тобто родина, там батьки, дітки, разом вони вирішують, що вони будуть начебто готувати. Okay, so today we're going to be making some amazing cookies together as a group. Отже, сьогодні усією групою ми можемо, тобто ми будемо готувати дуже смачне печиво. So this means we need to have the tray in front of us and we need to breathe in those cookies, that smell. Отже, ми будемо уявляти собі, коли я кажу, що готуємо, це звичайно уявно, да? Тобто ми уявимо це таке печиво, яке прямо так ароматне, так пахне. So families do this together and they do deep breathing, which we talked about on Tuesday, how that impacts the body and is an automatic medicine for stress. Отже, вся родина робить це разом, починають з того, що вони дихають всі разом. І ми говорили раніше, да, вівторок, що це вже є таке хороше звільнення від стресу. But we want to make this more playful and take it further. Але ми хочемо, щоб зробити це ще більш таким грайливим і перейти ще на більш високий рівень. So these aren't just going to be any cookies. They're going to be safety cookies. Що не тільки ми будемо начебто випікати там смачне пахуче печиво, це буде таке безпечне печиво. So as a family, the family has to decide what each person needs to share. What do they feel? When are they feeling the most safe right now in the circumstances that they're in? Sorry, I'm not sure I So maybe how they feel when moments that they feel safe in whatever circumstances they might be in right now. So in those moments, what And each person in the family will share. Okay, I feel really safe when you're sitting next to me. Oh, okay, thank you so much. І почнемо з того, що кожний член родини повинен поділитися, в яких ситуаціях вони почуваються найбільш безпечно. Наприклад, я почуваюся найбільш безпечно, коли ти сидиш поряд зі мною. I feel the most safe in our day when it's the morning time and we're having breakfast together. Я почуваюся найбільш безпечно зранку, коли ми сидимо і просто спокійно снідаємо разом. I feel the most safe when you say that you love me or that you're going to stay with me. Я почуваюся найбільш безпечно, коли ти говориш мені, що ти мене любиш. And if you're working with a family, everyone can І що go. ти мене не покинеш. І кожен так по колу повинен поділитися. And if you're working with a family, everyone can go around and share how they feel safe. Якщо ви працюєте з родиною, то кожен, не тільки дітки, а кожен член родини ось так по колу повинен поділитися, в яких ситуаціях він почувається найбільш безпечно, захищено. And as they do so, they're pouring those things into their big bowl of cookie batter. І все це, висловлювання кожного члена родини, це нібито як інгредієнти для цього печива. Тобто кожна людина, висловлюючись, вона ніби додає інгредієнт у цю велику миску, в якій ми будемо замішувати це тісто для безпечних печеньок.
So as the counselor, you can really play this up and make this a really fun activity for the family. Отже, як консультант психологічний, ви можете програти це, да, в такій цікавій гровій формі і зробити так, щоб родині, для родини це було взагалі дуже цікавою такою грою. And families sometimes need you to model some silliness and willingness to play along. So you're the first person to start this process. І часто родині потрібно якась модель, щоб показали приклад, тобто як грати, що робити. То краще за все, якщо ви першим почнете цей процес і покажете приклад. So if I was the counselor, I may say something like, "Welcome to my big, wonderful kitchen." Тобто, якби я була, наприклад, консультантом, то я би сказала, я запрошую вас у свою чудову, велику кухню. I have got this huge kitchen all ready for you guys who are going to be the expert chefs. А у мене є така велика кухня спеціально для вас, і ви можете бути таким шеф-поваром у цій кухні. And today we are making cookies, and not just any cookies, very special ones. І сьогодні ми будемо робити це печиво. І не просто якесь там печиво, а дуже особливе печиво. Now, I have some cookies over here that are already made, so I'm going to bring them out and have you smell them. І у мене є деякі печеньки, да, печиво, яке вже було спечене раніше. Я його принесу, щоб ви могли ароматом насолодитися. And this is all pretend. We don't need anything. Звичайно, що це все, уявляємо, да? Вам не потрібно там якесь тісто. It's good you said it because somebody wrote on chat, can we use salty dough instead of sweet? Salty dough? Yes. Instead of sweet. So they thought it would be like real one. Yes, Yeah, 'cause please make it. Yeah, so they thought it's a real thing. So not sweet, but salty. But it's good you said that it's pretended. Yeah. Я кажу, що дуже добре, що доктор Шонеберг уточнила, що це все уявно, да? Тому що в чаті вже хтось каже, що чи можна використовувати солоне тісто, да? Тобто це все уявно. Okay, so everybody smell that salty dough. Отже, давайте зараз всі просто понюхаємо, да? Відчуємо аромат ось цього тіста. Okay, and so we do that several times where you take big breaths of the salty dough. Уявимо, що це будуть хай солоні печеньки, да? Тобто уявимо, який аромат, да? Насолодимося цим ароматом. Okay, but now it's time for you to make your own salty dough. So I've got my big bowl here. Але зараз, тобто це так ви можете говорити, да, з родиною. А скажіть, що зараз ви можете самі зробити своє печиво, чи солоне, чи солоденьке, да? Ось є миска для вас. And you need to provide the ingredients for our special salty dough. І ви можете інгредієнти, кожен з вас може додати, які захочете інгредієнти, ось ці ваші печеньки. So Temple, what is when do you feel the most safe? What do you want to put in this safety salty dough? When we Отже, snuggle together at night. Коли ти почуваєшся найбільш безпечно, який інгредієнт ти хочеш додати у наше печиво? Вона каже, коли ми обіймаємося ввечері перед сном. Okay, Temple, so throw it in here. Добре, Темпл, кидай його сюди. And then we'll stir it up. The whole family Так. stirs it up. Перемішаємо всією сім'єю, всією родиною, перемішаємо. Okay, and now we pick another person. So Cindy, when do you feel the most safe? What do you want to put into our ingredient? Сінті, коли ти почуваєшся найбільш безпечно, що ти хочеш покласти як інгредієнт у наше печиво? I feel the most safe when I can hide under my blanket. Я почуваюся найбільш безпечно, коли я можу заховатися під своєю ковдрочкою. So throw it in here. Throw it in. Давай, закидай його сюди. All right, now we all stir it up. Stir it up.
Тепер всі разом перемішаємо гарненько. And then you continue to do this, and at the end you bake the salty dough and then breathe it in. І потім ми продовжуємо це робити, да? І в кінці ви вже випікаєте ті свої печеньки, чи солодкі, чи солоні, які вам подобаються. Ви всі вдихаєте цей аромат і насолоджуєтесь. And then you can remind families and parents that whenever something stressful is maybe about to happen or after something stressful is happening, they can pull their salty dough out of the oven and breathe it together again. І потім ви можете нагадати родині, да, що коли щось таке стресове, да, трапляється, якісь там негаразди, да, щось там переживають вони, то вони можуть дістати ті свої печеньки, які вони, таке це печиво безпеки, і можуть насолодитися ним разом знову. So I hope you can see, you could ask kids just to do some deep breathing, but you probably wouldn't get much of a response. Ви, мабуть, таки розумієте, що, звичайно, ви можете просити дітей там глибоко подихати, але, скоріше за все, це не так багато відповіді, реакції ви отримуєте. But if you're willing to be very imaginative and creative and make it into play, it not only is more engaging, but it's also more meaningful. Тобто, якщо ви просто попросите дитинку глибоко подихати, але якщо ви будете більш креативним, ви в такій грайливій формі, да, будете долучати дитинку і всіх членів родини до цієї гри, то тоді не просто, що дитинка буде там дихати з задоволенням, да, глибоко, а для неї це буде ще, якщо вона там уявлятиме цей аромат цього печива безпеки, то це для неї буде мати навіть більший ефект, ніж просто глибоке дихання. So because now not only does the family have an intervention, the deep breathing, but they also have a symbol for their family, the salty dough. Тому що тепер не лише у родини є ось це втручання, які вони можуть повторювати і самі, да? Ось випікання цього, точніше не випікання, а ось таке глибоке дихання, коли вони там нюхають ці печеньки, да? А в них тепер є ще і щось, що вони можуть завжди ось у разі там потреби дістати і всі разом понюхати. Тобто якийсь такий є ресурс у них. We have something that's a visual in our mind and in our smell memory that reminds us of being connected and offering safety to each other. Тобто у нас є якийсь такий символ, да, те, що для нас є така візуальна щось, візуалізація, да, того, що ми в безпеці, ми разом. І завжди можемо дістати це і знову насолодитися цим. Moving on to the next intervention, does anybody have a question? I see somebody put something in the chat. Oh, what ages? І в чаті у нас є запитання, що для якого віку діток це втручання, воно годиться. For this particular one on cookie baking, this is very helpful for like elementary age children, maybe between the ages of about 4 and 9. Ну ось, якщо ми говоримо конкретно про ось це втручання з печивом, то, мабуть, між 4 і 9 років. This next one would be more helpful probably for older children. Наступне втручання буде вже корисно для більш старших діток. Did somebody have a question just a minute ago? В когось було ще запитання? Скажіть, будь ласка. У мене було питання на рахунок, якщо батьків немає, тобто ми все одно можемо спокійно робити це печиво, просто базуючись тільки на ресурсі, наприклад, психолога і дитини. Yes, I have a question. So, if parents are not available for this session, so we still can do this intervention with the child. So yeah. just the child and the counselor. Absolutely, absolutely. Так, абсолютно, да. I would say that if you're doing this with the child without the parent there, if you have any access to paper or anything that they can draw,
or anything tangible that they can take, even just paper and glue, that they can take back to the parent. That's also a kind of a bridge that you can take, that they can take over. Угу. Тембл каже, що, знаєте, я би навіть додала, що якщо у вас є якісь підручні матеріали там для креативу, там якийсь папір, можливо, кольоровий, щоб дитинка там щось наклеїла, да, щось там покреативила, то це буде ще краще, тому що тоді буде якась точка контакту, да, ще що дитинка зможе забрати з собою з сесії і принести батькам. Це як місточок такий буде. The reason why I'm emphasizing that as much as you can that you work with parents is because in times of crisis, we know that attachment becomes so important. І чому саме я наголошую на тому, що якщо хоча б маленький шанс є долучати батьків до цих сесій ваших, то робіть це, тому що особливо в часи кризи прив'язаність вона наскільки важлива. Sometimes parents Тетяна, вимкніть, будь ласка, мікрофон. If you are host, maybe you can mute. Thank you. Sometimes parents are unwilling to help themselves, but they're willing to do it with their child. Іноді батьки, вони не хочуть отримувати допомогу самі, але вони готові отримувати допомогу разом з дитиною. So you may have a parent that you know is not okay, but they keep saying, I'm fine, I'm fine. Можливо, там є якісь батьки, які, ви знаєте, що вони не окей, да? Вони кажуть, що нормально, зі мною все нормально. So they might not be willing to work with you and talk with you, but they might be willing to do something playful like this with their child, with the emphasis being on the child. Так, тобто вони, можливо, не захочуть працювати з вами окремо, да, якісь там активності робити, але разом з дитиною вони можуть бути готові, да, щоб їх включали в той процес. So that's another reason why we really want to strengthen the parent-child relationship, and we also want to make sure that the parent continues to be as regulated as they can be. Це ще одна причина, чому ми хочемо укріпити батьківсько-дитячі відносини, да, і для того, щоб батьки, вони самі могли бути в ресурсі, могли бути найкращими батьками в той момент для своїх діток. Other questions so far? Можливо, якісь ще запитання є? Дивіться, у мене ще одне запитання. В нас просто зараз дуже багато діток, які втратили батьків. Це той факт, з яким ми маємо зіткнутися. І почуття безпеки мене теж. Є люди, які пережили сильну травму, це дорослі, так? Вони не можуть знайти відчуття безпеки. І у дітей, я не зустрічала, але, в принципі, теж ж може бути така сама ситуація. Як тоді з цим працювати? Тобто дітки втратили батьків, і я щось не зовсім зрозуміла. Тобто, дивіться, є це якби два питання в одному. Перше, це коли діти втратили батьків і нам з цим все одно прийдеться працювати, так, їх немає, там якихось таких моментів. А друге, це те, що не можуть знайти безпечне місце, тобто безпеку, відчути безпеку. Зрозуміло, тепер якщо це два, то зрозуміло. Дякую. Yeah, so two questions. So number one, now we have many children who unfortunately lost their parents. What is the best way to work with them? And question number two, there are many adults who cannot find calm, safe place. Obviously, same with children. So how you would like to work with them? Those are two very big questions. For parents, we also need to have reasonable expectations for what these interventions can do and what they can't do. Да, це два дуже таких великих, глибоких запитання, щоб намагатися коротко відповісти.
перш за все, потрібно все ж таки розуміти, що є певні обмеження, певні ліміти, да, цих втручань, тобто є те, що ці втручання можуть зробити, досягти, і є те, що поза межами можливостей цих втручань. So for adults who are really dysregulated and who are really having a hard time, regulating interventions will help some, but it doesn't eliminate pain. Отже, для дорослих, які дерегульовані, да, які там в стані стресу, ось такі регулюючі втручання, вони можуть допомогти їм більш-менш стабілізуватися, але вони самого болю, да, самої причини вони не змінять. Unfortunately, this takes a long time to work through because these are huge problems. На жаль, багато часу потрібно, щоб це все пропрацювати, тому що це все є дуже величезні проблеми. And sometimes the most reasonable expectation that we can have in a crisis is just that somebody would feel a little bit of relief for just a little while. І іноді очікування, які ми можемо мати від ось таких кризових сесій, да, це просто те, щоб якась людина мала хоча б якесь полегшення, хоча б на якийсь проміжок часу, хоч ненадовго, щоб їй стало легше. So if somebody's stress is at a 10, if we can bring them down even to an 8 for just 5 minutes, that's significant. Якщо в людини є рівень стресу, рівень занепокоєння в даний момент на 10 із 10, якщо ми хоча б на 5 хвилин зможемо знизити це занепокоєння хоча б до 8, це вже є дуже важливо і добре, і є це вже допомогою. You're here because you're a healer, and it's hard to see people suffering, and more than anything, you want to be able to take that pain away. Ви тут, тому що ви цілителі, і дуже важко бачити, як люди страждають. І хоч якщо ви можете позбавити або полегшити той біль хоча б на певний час, то вже варте того. And it really is the biggest act of courage and sacrifice on your part to know and expect that you can't take away the suffering. І зі свого боку ви повинні бути достатньо сміливими з самим собою, щоб просто зрозуміти, да, і прийняти той факт, що ви не можете ось ті страждання повністю прибрати, да, позбавити людину тих страждань. We can help it, but we can't eliminate it. Ми можемо допомогти, але ми не можемо прибрати це. So as we go through these interventions, please keep that in mind that some of these will be helpful and then some of them are just not going to work. І поки ми з вами зараз проходимося по цих всіх втручаннях, будь ласка, постійно так тримайте собі, да, в голові, що деякі з них, вони будуть хорошою допомогою, вони будуть ефективними, а деякі з них вони просто не спрацюють. But our perspective of what it means for it to work is simply that it helps some. Але наше бачення того, що означає, що це втручання спрацювало, це просто, що воно допоможе до певної міри. Inna Road, thank you so much for your answer. It might help to think of shifting our thinking, like Dr. Berg was saying, to shift to creating moments, a moment here and a moment here, rather than a great length of time, just moments at a time. Так, Темпл каже, що хоча б ось такі втручання, вони можуть, як доктор Шонеберг сказала, да, хоча б
полегшити біль у певні моменти. Тобто ось тут трошечки легше, потім пізніше, да, теж трошечки полегшення. Тобто воно не ліквідує проблему в цілому, да, і весь той біль, але хоча б дасть ось такі островки полегшення. And remember, a string of moments can have the power to become bigger moments. And so we're just giving little time that hopefully will become bigger the more we do it. І також пам'ятаєте силу навіть таких коротеньких моментів, тому що якщо в людини будуть ось такі моменти сили, хоча б коротенькі, то з плином часу вони можуть рости, вони можуть ставати більшими, довшими, і це вже може бути початком зцілення подальшого. So if you do have the luxury of having a parent with you, remind them to do that at home as well. Bake the cookies at nighttime before they go to bed too. Отже, якщо ви маєте ось таку привілегію, ну не привілегію, скажімо така, ну тобто, якщо вам пощастило залучити батьків, да, на сесію, то навчіть їх також цим втручанням, що вони можуть там, наприклад, з дітками кожного дня, перш ніж дітки йдуть спати, пекти ці уявні, да, печива безпеки, наприклад. So give yourself grace as you work with people and reflect on your expectations. Тому, знаєте, дайте собі також певну ну, таку благодать в плані, ну, коли ви працюєте з людьми, то не будьте такими дуже, не маєте таких величезних очікувань від себе, да? Тобто, ну, вимагайте від себе в міру, і щоб ваші очікування, вони були також правдоподібними, реальними. The grief and the loss and the trauma is absolutely profound. Тому що горювання, втрата, да, ось така величезна травма, ну, це дуже серйозна річ. So if you can help a parent and a child to smile even just a little bit for 15 minutes and play and make eye contact, then that is hugely significant. Ці речі, вони надзвичайно глибокі. І якщо вам вдасться дитинці, да, там, чи діткам і батькам подарувати хоча б якісь невеличкі моменти, хвилинки, коли вони посміхнуться, разом пограються, подивляться одне одному в очі, хай це будуть коротенькі моменти, да? Але це вже будуть, знаєте, такі світ, такий надія, да, посеред тої темряви, і це величезне значення має. If someone can share their story with you and they feel heard and understood, even if nothing about their world has changed, you've helped to change them on the inside. Якщо хтось поділиться своєю історією з вами, і вони будуть почуватися почутими, і те, що їх чують і зрозуміють, то це вже буде мати велике значення для них. This is another reason why having your own umbrella care of a supervisor or a consultant is so important. Це ще одна причина того, чому мати вашу власну таку парасольку турботи вашого супервізора, це настільки важливо. Because that supervisor is someone that you can share your frustration with, that you can't fix it, that you can't make it better. Тому що цей супервізор, це є якраз для вас такою людиною, з яким ви можете поділитися вашими розчаруваннями, вашими хвилюваннями. Це людина, яка допоможе вам щось виправити, щось покращити у разі потреби. Your supervisor can remind you that even if you can't change all the world, your work is still so important to individuals. І ваш супервізор, він продовжуватиме нагадувати вам, що навіть якщо ви не можете допомогти всьому світу, врятувати весь світ, то все одно ваша допомога є надзвичайно важливою для конкретних людей.
compassion fatigue and vicarious trauma is such a high risk for you right now. And so protecting yourself and taking care of yourself is so important. Втома від співчуття та вікарна травма є величезним ризиком для вас у цей період часу. Тому, будь ласка, також турбуйтеся про себе, да? Бережіть себе. And in regard to your question about how to tell a child, was the question that how to tell a child that a parent has died? Was that the question? No. The second question was that sometimes adults, they cannot come up with, calm, safe place. Okay. So they cannot think of something somewhere where they are safe. And the same with children. So what to do then if child just cannot feel safe? Oh, I see. Yes, that is something that happens. Угу. І друге запитання було в тому, що іноді дорослі настільки вони в стресі, що вони не можуть там уявити собі, да, якесь безпечне місце. І ось Інночка казала, що те саме стосується діток іноді. І доктор Шонеберг каже, що так, це буває, трапляється дійсно. That will especially happen if there's been a previous history of abuse or trauma that already exists. Особливо таке можливе в ситуаціях, коли вже були якісь попередні випадки насилля в житті дитини чи травми. So for either adults or children like that, it means that we need to make it even smaller. Отже, для дорослих або діток, які ось стикаються з такою проблемою, потрібно переконатися, we need to make it even smaller. That when we think of safety, it's very broad and smaller, like Just more specific. Yeah. Just like a moment that you felt happy. Thank you. Отже, для таких дорослих та діток можна просто звузити, да? Не те, що сказати, там, уяви собі, там, місце, де ти почуваєшся безпечно, а просто згадай якусь хвильку, якийсь момент у своєму житті, коли ти почувався по-справжньому щасливим. Or a moment that they felt regulated, even if it's just a moment, one time that they felt at peace. Або момент, коли вони почувалися врегульованими. Навіть якщо це був тільки один момент, да? Коли вони почувалися у мирі. And oftentimes as you process that, you can find a theme, something that facilitated that feeling of inner peace. І часто, коли ви пропрацьовуєте на цьому, то, переробляєте це, то дійсно з'являється ось таке відчуття миру внутрішнє. And it's often connected with an activity. І часто це пов'язується з активністю. So they might say the only time I ever feel less stress is when I'm walking through nature. Наприклад, людина може сказати, що єдині моменти, коли я почуваюся не так сильно в стресі, це коли я гуляю там десь на природі або просто ходжу десь на вулиці, на природі. And so then you can see that really there is a safe space somewhere in nature, and then you can help the client begin to go into that and just talk about nature rather than people. Тоді ви розумієте, що для цієї людини якісь моменти такої безпеки, да, спокою вона знаходить у природі. І ви починаєте більше фокусуватися в своїй розмові на природі, а не на людях. In regulation work, we're often trying to find themes and then to really put as much energy as we can into making those themes more predominant in the person's life. І в такій роботі над регуляцією дуже важливо відзнайти, да, побачити ось такі теми,
саме певні теми, які дають людині більш такого відчуття спокою, комфорту. Да? І коли ви як, наприклад, природа так, чи щось іще, да? І коли ви ось нащупаєте ось такі теми, ви можете потім більше цілитися туди, да? Тобто використовувати саме ці теми для регуляції. Does that answer your question? Чи я відповіла на ваше запитання? Так. Yes. Other questions or thoughts as we're talking about this? Можливо, є якісь ще запитання чи думки стосовно того, про що ми говоримо? Так докладно роз'яснюють, що питань не виникає. You explain it so well, so in details, that we don't have any more questions. We're getting all the answers while you're teaching. Well, I'm glad, but if you have the feeling of I really don't know what to do and you feel overwhelmed, that's okay. Дякую, мені приємно це чути. Але з іншого боку, якщо, можливо, в когось є таке відчуття, що я взагалі не знаю, з чого почати, і так, багато всього, що я взагалі загубився, да? То це також нормально, також нічого страшного. As I have prepared for our time together and as I have thought about how to help you and to be with you, I have felt overwhelmed and I have not known what to do. Чесно кажучи, у процесі моєї підготовки до ось цих наших з вами зустрічей, у мене були моменти, коли я просто, я відчувала, що все, що відбувається, ось ці теми, про які ми говоримо, це просто, забагато, це важко витримати, да? Якісь моменти я просто не знала, що робити, тобто в мене також були такі моменти. And I have that same sense of just really wanting this to go away. І в мене було ось те саме таке відчуття, що я просто дуже хотіла, щоб це все закінчилося. And so we have to be aware of that in ourselves so that we don't ask our clients to solve all of this for us. І ми повинні бути, усвідомлювати те, що це є в нас, да? Ось зараз в такій ситуації, як ми є, ми повинні усвідомлювати, що ось такі моменти ми самі відчуваємо, да? Що не знаю, що робити, загубився, да? Якісь такі. І тому ми не повинні очікувати, що клієнти, вони вирішать ці питання за нас. Тобто, наскільки я розумію, доктор Бергман має на увазі, що ми не повинні очікувати, що після роботи з клієнтом у нас буде все там мир на серці, все класно, да? Тобто, у нас ось ця така занепокоєння не тільки через те, що там клієнта, у нас у самих воно вже зараз, да, накопичилося, тому не потрібно мати таких очікувань, що після сесії з клієнтом взагалі все там буде так, небо голубеньке і так далі. And if you're feeling overwhelmed, just go back to the things that we know are the most true. І якщо ви в якийсь момент почуватиметеся, що все вже, я більше не можу, не знаю як далі, тобто це вже забагато, просто поверніться до речей, до якихось моментів, які відчуваються вам найбільш такими правдивими, найбільш істинними. That we know for children, play is absolutely critical and it is the best thing that we can offer. Наприклад, ми знаємо, що для дітей гра – це найкраща штука, що можна тільки придумати. І в будь-якій ситуації, навіть якщо ви не знаєте, що робити, якщо ви запропонуєте дитині гру, це буде найкраще, що ви можете запропонувати. Also, don't underestimate how the gift that it is to listen to someone and to have them feel understood and empowered. Також ви повинні усвідомлювати, наскільки важливо для іншої людини, щоб її просто вислухали, да?
і зрозуміли, і підтримали, щоб вона почала знову вірити в свої сили. 90% of your work is just empathizing and honoring someone's experience. І 90% вашої роботи – це просто співчуття та, як сказати, просто визнання досвіду іншої людини, тобто погодитися, що це було дійсно страшно, дійсно, ну, любий би плакав, любому було би страшно. Тобто ось такого типу, да? Тобто це є 90% вашої роботи. The interventions are the very last thing. It's always empathy that comes first. А втручання – це вже там 10-та річ, це остання річ. Тому що спочатку завжди повинна йти емпатія. And remember that when you care for a parent, that is the best thing you can do to care for children. І пам'ятайте, що коли ви піклуєтеся про батьків, це найкраще, що ви можете зробити у піклуванні про дитину. And then to use your umbrella, take care of yourself and have someone who will honor you and your story. І також використовуєте свою парасольку, да, щоб у вас була людина, яка також забезпечує цю турботу вам, щоб ви могли також, ну, добре турбуватися про себе. We're out of time, but you have the slides and you can read a little bit about these other interventions that we didn't get to discuss. У нас вже закінчився наш час, але тут ще деякі перераховані втручання, да, то ви можете самі їх прочитати, не обов'язково нам їх обговорювати. I see in chat there is a question from David. How It's to a talk really with big, kid- It's it's a really question. big question. So maybe we can tell them that we don't want to leave them hanging, but we really want to have more time to address that, and that we will address that next time. Mhm. У чаті є запитання від Давида. Як говорити з дитиною, якщо її чи його батьки померли? І ось наші викладачі кажуть, що це є дуже велике, дуже глибоке і серйозне запитання. І ну, ми не хочемо відповісти на нього просто, знаєте, так в поспіху, на ходу, тому ми обов'язково до нього повернемося наступного разу, коли матимемо достатньо часу, щоб поговорити про це. We really want to honor that question. Так, ми хочемо, ну, достатньо часу, поваги, да, приділити цьому запитанню. As we leave tonight, I want to let you know two really important announcements for you. І перш ніж я відпущу вас сьогодні, дві важливих обяви для вас. We are going to continue offering these trainings every Tuesday and Thursday night and recording them. Ми продовжимо проводити для вас ці тренінги кожного вівторка і кожного четверга о 8 годині. Ми будемо продовжувати робити відеозаписи цих зустрічей. And I have been in contact with my colleagues, my fellow colleague play therapists who are experts in crisis and disaster response, and they're going to be providing, we'll have a different presenter presenting every week for the next 4 weeks or so. І наступні, скільки там, мабуть, 4 тижні, чи подивимося, як, да, скільки буде там потреба, у нас будуть кожного тижня у нас буде новий презентатор, тобто новий тренер. Я домовилася вже з нашими чудовими колегами, які викладають на програмі дитячого консультування, які є професіоналами там в роботі з пісочником, з ігрової терапії і так далі. Отже, у нас кожного разу буде кожного тижня новий презентатор. So next week, I hope you'll join us again when Dr. Janine Shelby comes and presents for us, which will be on a different topic than what we've been covering tonight. Я сподіваюся, що ви зможете також долучитися до цих тренінгів, цих зустрічей наступного разу, наступного тижня, коли доктор Жанін, вона буде нам викладати, і буде дуже цікава тема.
And I think that that will be the question that was presented. I think that will be something that she will discuss and integrate. You mean David's question, right? Yes, Dave's question. Ага. І якраз її тема торкатиметься питання Давида, тому дякую, Давиде, дякую вам, те, що ви написали в чаті. Отже, якраз наступний наш презентатор наступного тижня, він і відповість детально на запитання Давида. And then the last thing I wanted to share with you is if you do not have a supervisor, if you do not have a group or a consultant, let us know. We'll get you connected. And I'm continuing to work on developing resources for you, perhaps for teachers and other adults who work with children. І якщо у вас немає супервізора, немає консультанта, який допомагає вам, який є для вас такою парасолькою, то, будь ласка, зверніться до нас. Ми допоможемо вам знайти таку людину, яка буде також турбуватися про вас. So you are very supported, you are very loved, you are very cherished. Ви просто пам'ятаєте, що ми вас любимо, ми вас підтримуємо. We will stay on if there are any questions, but I know many of you might need to go for the night. Ми залишимося тут ще протягом певного часу, якщо в когось є якісь вже більш такі специфічні запитання. А так, зараз вже тоді завершуємо нашу зустріч і будемо вас відпускати. Are there any questions or specific situations that somebody had? Чи є, можливо, якісь запитання, чи якісь такі більш такі конкретні ситуації, які у вас є? У мене є таке конкретне запитання. Недавно звернулася моя давня клієнтка, дівчинка 12 років, і їй батьки не говорять, що йде війна. У неї дуже панічний страх рвоти, і вона боїться страшно сирен. В неї таке зациклене, вона там навіть лікування проходила і так далі. І це викликало у мене таке замішательство і деякий ступор, тому що, реальний ступор. От я розгубилася. Я просто думаю, їй 12 років, від неї приховують, що війна, просто... Насправді так, Вау. так. І таке, вже третій раз за останні, за цих 15 днів у мене вже третій раз така історія. І я думаю... Невже це можливо? Просто думаю, діти не читають, вау. І тобто запитання полягає в тому, що як допомогти дитині, як яка не допомогти, знає, так, яка по суті не знає. Yeah, the question is that she has a client, a 12-year-old girl, who doesn't know that there is a war in the country because her parents hide it from her. I have no idea how they managed to do that, but somehow, but she has like panic attacks when she hears those sirens, when this air raid alert. So my question is how to help her, and I was wondering how it's possible, and Ina said yes, it's surprising, but this is the third case this week when I hear that parents hide from children, even quite big children, that there is war going on. Wow. Yeah. Well, what do you think that's about? What is your guess for? Як ви думаєте, які ваші здогадки, про що це все, до чого це все? Взагалі, я розумію, що батьки в неї викликає страх в цій дівчинки кров і смерть. Тобто це такий природній її, захист, і в неї дуже багато з цим острахів і так далі.
Але в якості безпеки навіть так своєї, там коли спрацьовує сирена, так, потрібно йти, ховатися і так далі, вона до цього відноситься дуже Ну, добре, це я вже лірику, я відповім на питання. І я думаю, Мгм. що це такі якісь страхи ще батьків і така якась небажання працювати от з цією темою, небажання в це Мгм. втручатися теж, така якби обережність і відстороненість. Mhm. Well, the girl, she's really afraid of blood and, all those, like scary scenes. But this, like, for example, air raid alert, she takes it very easily because she doesn't really understand the um, importance and danger of that. So, and I guess parents, maybe they are so stressed by what's happening that they try to kind of avoid discussing those issues. So they try to distance themselves, like pretend that it's not happening, Mhm. at least in conversation with the child. Yeah. So with that in mind, then in order to address what's needed, who do you think you need to work with first? Так, і як ви вважаєте, що ось розуміючи все це, як ви думаєте, з ким першим треба працювати в цій ситуації? Просте питання, але одночасно і складне. З батьками, але, ну, це теж непросто, насправді. Yes, that's really, like a simple and very sharp answer to this difficult question. But I understand we need to work with parents, but sometimes it's not easy at all. No, it is not easy. Parents, if you specialize in working with children, parents are often the hardest part. The kids are easy to work with. It's the parents that's really hard. Так, і я згодна з вами, що це є дуже нелегко. Я вам більше того скажу, що батьки – це завжди найскладніша частина нашої роботи. Дітки – це найлегша частина, а ось з батьками – то спробуй. And so when you think about these parents, what do you think these parents need? Якщо, тобто, коли ви думаєте про цих батьків, як, на ваш погляд, чого потребують ці батьки? Ну, перше, що приходить, спадає на думку, це те, що вони не одні такі в такій ситуації, що їм також може бути страшно, некомфортно, що вони дійсно не знають, як розмовляти з дитиною і що їй про це розказати. Well, first thing I can think of is that just to normalize that they are not the only ones, facing such situation. So many parents are scared now. Many parents don't know how to talk to their children about this situation. So the reaction is normal. Mhm. Mhm. I imagine they're also probably feeling terrified and overwhelmed. Я також уявляю собі, що, мабуть, вони почуваються, тобто, перш за все, їм, мабуть, такі страшно, дуже просто жах, да, відчувають. І також вони відчувають, що просто, вже, знаєте, як кришу зносить, да, від цього всього. Тобто важко це все витримати. And when you're feeling, and we can all relate to that feeling of being terrified and overwhelmed. So take a moment to reflect on what when people offer you feelings of being empowered, how is it that they do that? How do we help each other when we're feeling overwhelmed? Взагалі-то, мабуть, таки всі ми зараз відчуваємо щось подібне, да? Всім нам страшно, і всі ми вже перевантажені, перегружені, да? Ось цією інформацією, цими жахливими новинами, цими невідомим майбутнім. Просто можна просто подумати, як нам, як сказати, що нам самим допомагає, да, справлятися, якось витримувати, да, і йти далі в цій ситуації, коли нам страшно і коли ми перевантажені.
І, мабуть, таки всім нам щось подібне допомагає. Можливо, батькам також це допоможе. Дякую. Я зрозуміла, в якому напрямку рухатися. Якось прояснилося. Дякую. Thank you so much. I understood what direction to take, and now it's more understandable for me, what to do next. Mhm. It's very hard. Так, дуже важко, дуже складно. Any other questions or things or insights that you have? Something maybe that you want to share? Доктор Бек запитує, можливо, якісь ще запитання, можливо, якісь інсайти у вас є, чимось ви хотіли поділитися. Yeah, somebody wrote on chat that was Anna, that maybe next time we can discuss topic of suffering the separation, because now many men stayed in Ukraine to protect, to defend, but moms with kids, they went either to Western Ukraine or abroad. Also, many kids suffer separation from their pets. Mm-hmm. Yes. Я зачитала те, що Анна написала як пропозицію в чаті, що, можливо, наступного разу ми можемо обговорити тему переживання розлуки. Зараз багато чоловіків залишилося в Україні, а мами з дітьми виїхали. Також є переживання розлуки з домашніми улюбленцями. So that was a suggestion for next time. Yes. And if you have other questions, I will send that to our presenter and ask that she address them. So if you have other things like that you would like to be incorporated into her presentation, let me know and I'll take notes right now. Всі ваші запитання я собі так занотовую, і я їх відправлю нашому презентатору наступного тижня, щоб вона приділила час обговорення цих запитань, тому дякую. Якщо, можливо, ще є якісь побажання чи запитання, напишіть чи скажіть зараз, щоб я могла їй передати. While we're doing that, I want to remind you guys to take small moments for yourself this week as well, not just with our supervisors, that's very important, but also just going out and lifting your face to the sunshine for 5 minutes. Take little moments for yourself. А також хотіла вам нагадати про те, що зараз потрібно не забувати про турботу про себе, навіть в таких умовах, навіть в такий час. Не тільки я говорю зараз про роботу з вашим супервізором, це важливо, але я зараз не про це. Просто намагайтеся хоча б іноді виходити на вулицю, якщо є можливість така. Якщо там сонечко, просто підставити обличчя сонечку, просто поніжитися хоча б 5 хвилин на тому весняному сонечку. Тобто все одно якісь хоча б моменти протягом дня викроювати для того, щоб просто для себе щось зробити приємне. Even as something as simple as a mug of warm tea can really help ourselves. Навіть щось таке простеньке, як, наприклад, там просто зробити собі теплий чи гарячий чай. Це вже певною мірою такий трошки комфорт, трошки уют, такий. Також це є турбота про себе. Хоча б прості речі, які доступні зараз. Не недооцінюйте їх. So if you'd like to put topics into the chat that you are really wanting to know more information about, please do so, and I'll pass that on. Доктор Бек нагадує, що якщо ви хочете, щоб наступного разу обговорили певні запитання, то зараз можете в чаті їх написати, щоб ми могли занотувати на наступний раз. I think that this question about the loss of one of the parents is actual situation. It would be great if you give us some protocol about how to tell a child about death of one of her parent.
Ну, я теж приєдную, що цей протокол про те, як говорити з дитиною про смерть когось з батьків або, в принципі, рідних, буде класно мати. I'll make that a priority. Так, я зроблю це пріоритетом. У мене немає запитань, лише слова вдячності. Все так просто і важко одночасно. Безмежно дякую за лекції. Вони, знаєте, як розрада зараз в тих обставинах, і ти відволікаєшся, знов потрапляєш у професійне середовище. Тому дуже дякую, щиро дякую. You know, I have no questions. I only have the words of gratitude. So, you know, thank you so much. These trainings, they are invaluable. So it's not just a very important information for our future work, but even for us, it's such a relief, you know, to be surrounded with colleagues again, you know, to feel this atmosphere again, you know. So you kind of for these 2 hours we forget about everything that is happening around her, and we just focus on this our you know, atmosphere, and that is just invaluable. So I appreciate it. Thank you. And thank you for sharing that. And I think what you just shared is the most important thing that we can learn from all of this. Дякую вам дуже, дякую за те, що ви поділилися тим. Я думаю, що те, що ви тільки що висловили, чим ви поділилися, це саме важливе, найважливіше з того, що ми тут ось з вами робимо. Абсолютно Ви з вами знаєте, згодна. з вашого дозволу я хочу додати, я отримала неймовірне задоволення от вівторок і четвер від цього, що тут відбувається. Ви знаєте, наші українські психологи зараз нас підтримують, намагаються нам дати багато знань, як працювати. Але, знаєте, це таке в такому неспокою відбувається. А тут, власне, це все спокійно. І є усвідомлення, що в першу чергу потрібно батькам дати можливість сім'ям заспокоїтися і зібрати себе докупи. А потім вони вже зможуть далі продовжувати. От за це відчуття і за цей спокій я вам теж дуже безмежно дякую. You know, I wanted to tell you also, I want to join, you know, my colleagues in saying thank you so much for these trainings, because, you know, we have some also Ukrainian psychological counselors who try to share, you know, their knowledge and give us more information for, you know, how to work in crisis times. But all that is done in such a anxiety, in such uncertainty. So, and that just adds to our own anxiety. So, but here you created such a peaceful and calm and friendly and relaxing atmosphere. That only is already helpful, not talking about the knowledge we get and, you know, other stuff. So thank you even for that part, which is invaluable. Thank you. And that's such an important observation for us as counselors. How important what you both just shared. Дякую вам. Ви знаєте, ось те, чим ви, дівчатка, ділитесь, це настільки важливо, що ви це помітили, ви це відмітили, тому що, так, абсолютно з вами згодна, що це, мабуть, найважливіше. That it's not about doing something or having some kind of amazing intervention. It's about being together and being connected and being safe together. Тому що головне – це дійсно не те, щоб там щось робити, якісь там крутезні втручання, да, там використовувати. Саме ефективне, це те, що допомагає в такі часи більше всього, це бути разом, відчувати ось цей зв'язок, відчувати ось цю єдність. So I encourage you to be you. You are your greatest intervention. It's not something that I can teach you or give you. It's you. You're what makes it special. Отже, я хочу просто ну, порадити, да, попросити вас, просто будьте собою, продовжуйте бути з собою, тому що ви найкраще втручання, яке можливо тільки придумати. Тому просто будьте собою.
ви найкращий ресурс для себе, і ви найкраще втручання. Well, we've gone over again, so I want to give Svetlana, she's working so hard, give her some rest. For me too, that's very therapeutic, this atmosphere. Доктор Бех каже, що знову ми з вами затрималися, да? Мабуть, потрібно вже будемо вас відпускати, хочу дати Світлані трошки відпочити. Я кажу, та ні, для мене також така атмосфера тут у нас дуже терапевтична. But I will say, even though I'm not leading next week, I'm going to be there on Tuesday, and we're going to see each other. We're going to see each other on Tuesday. Але я хочу вам сказати, що незважаючи на те, що наступного тижня не я буду викладачем, да? Але я все одно прийду, я все одно буду тут у вівторок, ми побачимося з вами, ми будемо з вами разом тут. So this we'll keep this like we're going to be smelling the salty dough together on Tuesday, and we'll have a new chef come in the kitchen, and we'll just do it together. Тому просто знайте, що наступного тижня ми знову зберемося у вівторок, ми разом там будемо манку перебирати, ми разом будемо печиво пекти, тобто все у нас буде добре, все будемо робити разом. Okay. Okay. Good night to all of you. I will see you on Tuesday. Okay. Отже, тоді бажаю вам на добраніч, всім вам, і побачимося у вівторок. Дякуємо. Thank you. Дякую. Thank you so much.